Щороку тисячі маленьких волинян збираються перший раз у перший клас. Для батьків цей момент дуже зворушливий і водночас нелегкий. Адже перед тим, як школярика відправити у школу, потрібно придбати усе необхідне для навчання. Величезний вибір канцтоварів і шкільного приладдя у новенькому магазині мережі «Офіс-центр», який з'явився у ще одному районі Луцька, у торговому центрі на вулиці Рівненській, 89. Цей сучасний магазин став вже 40-м по рахунку на заході України і відкрили його до 29-ї річниці заснування мережі «Офіс-центр». Цей магазин нового формату, нового зразка, тобто європейського, тобто у нас маркетологи, скажімо так, директора з розвитку їздили в Європу, там десь щось підгледіли, подивилися, ну як нам удосконалюватися, адже ми рухаємося всією країною в Європу, відповідно формати магазину мають змінюватись, і через те саме 40-й магазин в місті Луцьку в нас відкрився якраз нового формату. Асортимент магазину «Офіс-центр» просто вражає, і зібрати школяра на навчання можна на будь-який гаманець. Отож, початок навчального року уже не за горами, і ми спробуємо зібрати першокласника в школу. Пані Олено, добрий день. Доброго. Ми прийшли обирати ранець сьогодні для першокласника. Так, звичайно, маємо гарний вибір ранців для діток, які йдуть в перший клас. Це може бути ось такого плану з дешевших варіантів. Він коштує 1560. Він іде з ортопедичною спинкою, він іде легенький, він іде вмісткий, де дітки можуть взяти з собою і папки на А4, вони спокійно сюди входять. Зошити, підручники. Можуть бути ранці з дорожчих фірм. Це фірма Кайт, дуже гарної якості. Вони йдуть теж легесенькі. Ну от, тут же ціни йдуть від 2,50 і до 3 тисяч. Рюкзачок легесенький, рюкзачок 36 см, рекомендований ортопедами для першокласничків. Для дівчаток що у вас для такі? Для дівчаток також ми маємо фірми Smart з дешевших варіантів за 1500. Ось такі ранці, як я показувала, для хлопчиків теж вони дуже вмісткі, дуже гарні. Все сюди гарно війде діткам, мають ортопедичну спиночку, ось легесенькі, гарнесенькі. І маємо фірму Kite і фірму Yes. Ми обдивилися усі рюкзачки і зараз оберемо. Певно, цього разу будемо збирати хлопчика-першокласника. Тож, давайте ми виберемо, певно, з космосу. Мені подобається ця акула, цей космонавт або, можливо, з м'ячем вам, який маленького подобається. Футболіста. Маленького футболіста. Давайте маленького будемо збирати. Футболіста будемо збирати. Так. Далі потрібно зібрати різне приладдя для творчості. Першим у рюкзак кладемо пластилін. Його ціна 65 гривень. Далі обираємо альбом для малювання. Він на 8 аркушів і вартує 8 гривень. Пенал в залежності від побажань дітей, тому що взагалі ми рекомендуємо діткам у перший клас брати ось такі тверді пенали. Тут можна написати розклад уроків, тут є підсказки для бличка, множення, для трошки для другого класу. Все гарненько складається. Ось у нас є такий гарний з футболом, так як ми маленького футболіста збираємо, ось такий пенал. Він іде на один більший відділ, де можна все поскладати, і один менший відділ, куди можна положити гумочку, чинку, лінієчку, і теж дитинка не буде губитися. Такий пенальчик у нас коштує 65 гривень. Також разом з Оленою обираємо сумку для перевзуття. Варто зізнатися, обрати важко, адже вибір великий. Врешті зупиняємося на сумці з дизайном футбольного м'яча за 259 гривень. Йдемо далі. Упаковку кольорового паперу на 8 аркушів А4 ми придбали за 10 гривень. Ціна кольорового картону на 10 кольорів – 40 гривень. І давайте ще, можливо, фарби виберемо, фломастери, якісь олівчики. Обов'язково для першокласника мають бути фломастери. Ось такий от варіант для першачка геть вистачає. Друге, що обов'язково має бути вранці першачка – це олівці. Я би обрала ось такий варіант,
для першачка, щоб дитинці було зручно. Більше і великий вибір кольорової гами. Фарби також. Фарби залежно від вимог школи, від вимог вчителя. Просять акварельна має бути палітра і має бути гуаш. Тож фломастери обрали за 60 гривень, олівці – за 70. Також беремо гуаш на 9 кольорів. Ціна теж 70 гривень. А ось акварель на 10 кольорів ми взяли за 55 гривень. Також ми обрали папку для зошитів з твердою палітуркою за 65 гривень. А також папку для малювання чи трудового навчання за 190 гривень. Далі йдемо до зошитів. Ось такі екогрив, екозошити по 3 гривні. Звичайний зошит на 12 аркушів. Зошити є різноманітних візерунків, є з мотоциклами, з машинками, є з котиками, є з природою. Дітки вибирають на свій смак і Hello Kitty з мультиками, з чим хочеш. Такі зошити йдуть у нас від 7 гривень. І для першачків мусить обов'язково бути коса лінія. Косолінію ми теж маємо великого вибору малюночків є для дівчаток, для хлопчиків з песиками, з мультиками, для хлопчиків ось такі дуже гарні зошити з Hot Wheels-ами. Школяру знадобиться і клей та ножиці. Клей ПВА з пензликом обираємо за 13 гривень, а клей олівець – за 6. Ножиці коштують 40 гривень. Ми прийшли до простих олівців. Прості олівці теж є різноманітні. Вони, у нас є олівці від 2 гривень 30 копійок і ціна зростає. Ось дітки також зазвичай люблять щось з малюночками, з якимись героями. Старші беруть з підказками, де є табличка множення. Для хлопчика першачка ми можемо взяти або динозаврики, або Майнкрафт з гумочкою. Ось такі гарні олівчики. Вони вартують 6 гривень. Є спеціальні ручки для діток, які йдуть в перший клас. Це ручечка, де є ось такі, якби зроблені ямки для того, щоб дитинка навчилася, як вірно тримати пальчики, щоб дитинці було зручно. Вони гарно м'яко пишуть. Ось ці ручки йдуть для праворучних і ліворучних, поділяються. Є ручечки, які теж зараз дуже люблять наші дітки, називається «Пиши, стирай». Це ручка, яка пише, а потім стираєш, якщо щось невірно написали. Так. Вони є різні. Ми обрали ручку для першокласника, яка має ямочки для пальців, щоб школяр правильно тримав її в руках. Її ціна – 30 гривень. Також за 10 гривень беремо ручку, яка може стирати чорнило. Щодо інших канцелярських дрібничок, то гумка для стирання олівця вартує 7 гривень, чинка з контейнером для стружки – 40 гривень, лінійка – 16. Тож тепер рухаємося до каси, аби дізнатися, яка ж загальна вартість нашого шкільного шопінгу. 2447 гривень. Ось так бачимо, найдорожчий в нас вийшов рюкзак за 1500 і усе шкільне приладдя ми отримали за 950 гривень. Тож у магазині «Офіс-центр», який чекає вас у Луцьку на вулиці Рівненській у торговому центрі «Імідж», є все, що потрібно для комфортного навчання школяра. Зібрати дитину в школу тут можна за адекватні гроші. Зробити вам це допоможуть привітні і доброзичливі консультанти. А вибір товару в «Офіс-центрі» вкотре наголошуємо – просто вражає.